Ситуація у зоні проведення антитерористичної операції залишається неспокійною. Впродовж минулої доби зафіксовано 10 епізодів застосування бойовиками зброї проти українських захисників. Як і завжди, переважна більшість у темну пору доби. Найгарячіше вчора ввечері було у північному передмісті тимчасово окупованого Донецька. Там проросійські бандформування двічі інтенсивно обстрілювали українських воїнів, які несуть службу на підступах до Авдіївки. При цьому противник застосовував гранатомети, великокаліберні кулемети, міномети калібру 82 мм, а також заборонені мінськими домовленостями 120-мм міномети. На Луганщині бандити відкривали вогонь зі стрілецької зброї та підствольних гранатометів по наших укріпленнях в районі Степного та Новозванівки. Один з наших опорних пунктів біля Новотроїцького чи на Маріупольському напрямку бойовики пізно ввечері обстріляли з автоматичних станкових гранатометів.